Нерви спокійні. Пункт третій. Земельна ділянка до транспортної два. До речі, пункт другий, пункт третій і пункт четвертий. Це земельні ділянки, які завершуються проєктом індустрії, тобто віддаються в оренду в результаті проведеної роботи з самовідданого контролю. Тобто ви працювали з цією людиною, запрошували їх на комісію, виїжджали до підприємства особисто, переписували, і нарешті, в принципі, результати. Пункт 5, 6, 7 і 8. Земельна ділянка на залізничній 33А. Там були певні технічні труднощі в розробці документації землі. На сьогоднішній день вони запропонували вирішена. Це земельна ділянка, яка перейшла до нас із Вологодської сільської ради в результаті сплачених меж міста. І на сьогоднішній день документація розроблена, подається на запрошення. Вулиця Залізнична раніше входила в межі города. Вулиця входила, а це край. Землялася. Де це іменно? Міжрайбаза. Міжрайбаза. Територія Пологівської сільської ради. Там навіть у людей по майну адреса село Пологи, там якась вулиця. Київська. То вони вже. Чому? Тому що навіть Надежда знаходиться за адресою село Пологи. Ні, ну зараз вони вже Охтирка. Вони на чеку йдуть, щоб село Пологи. А то місце що, воно не входить в дірятого? Надежда на дачу? Так, на дачу. Не входить за межі. За дірятого? Тільки не перва, а друга. Ну я зрозумію. А де оце, що це року бачить, це теж не Охтирка? На чеку. А там це не Охтирка. Село Пологи, чи що таке? А то це значить, що село Пологи. Оце магазин. Ні, це Охтирка. Пункт 9 стосується земельної ділянки, вірніше частини на території будинку побуту. Людина придбала будівлю, звітається за рішення. Давайте ми насунемо 10 років. Так я здивована, один рік. Ну що можна за один рік? Ну хай 5. А де вона мала подбати? Всім на тіше це надо мінити. Петрова наговорить воспитання. Думайте, а? Ладно, щоб оформити і продати. Так. Це, виходить, там гараж. Гараж. Він використовує. За пандемію? Так, він використовує його для власних цілей. Уже рік ця земельна ділянка була в нього валіті. Він опять на писаві ще. Ну, може людей... Та він в машині, в А йому не треба, не треба, продати не треба, так говорити. А він не собирається продавати. А, ну, просто так. Там не довірують машини чи далі? Ні, так, що купують. Це особисто, тоді на Другарському, а ставлю машину. Їсть майно, хай буде на плату. Причому він гаражом йому навіть не може, не дає йому відділення. А тому що так земельна ділянка, то замовлено для будівлі. Вся? 64 суток. Що не можна на послугу? Можемо давати тільки для будівлі. Так, наступний пункт Ярославського 4. Це діючий договір оренди землі. 11-й діючий договір. 12-й, 13-й і 14-й. Це земельна ділянка, яка вже сформована. І, як вам правильно сказати, ну, в рішенні про припинення ми а тут 12, 13, 14, новим власникам початку ми маємо. Та ну дайте твої родичі секунду, так тут вообще все. Все скупається. Все секунди скупають. Тут її на вас скупляють, всі секунди якась, я не знаю. А де ти бачиш? Це жінка. Ой, я скупився. Будьте ж нам напомнити. Як не буває, будьте задіяти. Так, давайте так. Пункт 11 і також діючий договір оренди під магазин. Пункт 16. Ага, це теж діючий договір оренди під магазин на Суспільше 6А. Пункт 17. Діючий договір оренди перукарня на Батюшаті 9. Пункт 18. Нова земельна ділянка, яка... Це не родичі ваші? Ні, це... Бо це не є. Ні,
наші друзі це зробили, так? Та це повернеться на... Вони купили там магазин, раніше, що в Орску був там хазяїн, був латинський, це оце здання, так? Ну, це здання, на Старшому вузні ринку, так? Воно стояло там забите за метром, вже скільки років, вони його шуди, хоча ж там біля там свого. Це, знання, я думав, кафе, я, так? Молодні, по базам, Пункт
Давайте ми зробимо як ми. Просто я прошу поміняти стовп. Четвертом кварталі. Ми їм надо можливо четвертом кварталі. А де? Без цифр, да? Тут де? Так, а десь у нас по-моєму стовпані. Що ж? Десь у нас стовпані. А, це десь. Ну що для сьогодні зробимо? Я там помню, що це за те, це теж не помічається. Тож не читаю. Я вже закопали на трубу свою. Вони теж не читають. Ну, добре, що не так. Навіть не давайте далі, Ірина Вікторовна. Питань немає. Наступний пункт – це діючий також договір. А нам тест не приходить, Ігор Ігорович. Тест, будь ласка, приходить. 30-й, 31-й, 32-й. Ой, ні, 30-й, 31-й – це діючий договір оренди. 32-й – це стосується земельної ділянки на Успенській. Так, ми ще не зараз передано в приміщення державного казначейства. То на сьогоднішній день вже практично проєкт замовлення не розроблений і його можна вже затверджувати і передавати їм постійно користування, по-перше, у ЖКГ, а потім вже призначити. Я що на після рівня, тільки на сьогодні нормально відстигли, надати кадастровану не все цього можливо, але сам ставлю на голосування.
формування проєктнішніх розповідачів документації землеустрою та надання в оренду постійне користування земельної ділянки. Прошу визначати. Хто за? Рішення прийнято одноголосно. Про стан використання земельних територій громад міста. А це, Ігор Юрійович, що нам воно
ваші... Ви міського голови на нашій комісії. Ви вирішили це питання, ви розумієте, зокрема, на всіх рішення. Ви хочете заслуховувати? Ви хочете змінювати, щоб ви розуміли, що ми нас не було. Хорошо. Ви зробите там фракцію, там, в чому ми йдемо. Правильно. Ну, нас десь заслуховуємо. Чого ви розуміли всі питання? Коли ви вирішили своє питання, то я мені не задала питання. А що ми на комісії? Питання, коли стосувалося до навчальних закладів. Правильно. А чому ми на комісії біжимо, що? То вам на комісію, на другу рік. На гуманітарні присутні і слухайте. І не поєдні. Ти дивись, на гуманітар свої питання. Ставте питання. Через той світ ви сьогодні. Ставте, будь ласка, це питання. А що ти не відправляєш? Будь ласка, кого є питання? Немає питання. Немає. Але я його довідно. Ми не даємо голосування. А ви голосуєте? Ні, я не довідно. Прийняв. Валентина сказала, це ще раз таке питання ставити на голосування. Комісії, чи нужно вам слухати те, що хоч кілька вам надо? Вирішуйте це. Ні, так ви бачите, ви так і качили. Зараз людина скаже, мені про допомогу, буде цифри прочитати, що це закон. Можете робити. Ми ставимо питання, чи нужна мені ця освіта до голосування? До комісії освіти, як буде голосувати? Послухайте, прийміть до віда, якщо вам цікаво слухати, цікаво, то стали дійсно. Пропонуємо, що я не думаю. Далі, звісно. Про виконання програми економічного і соціального розвитку міста Тетіна 2018 рік. Будь ласка. Кого? Питання, будемо слухати. А хто ти порівняє? Я. Наталя Михайловна. Так, Наталя Михайловна. Своїми словами, двох словах. Папа, ні, ви виживаєте. Держіть. Зміни до програми соціально-економічного розвитку стосуються розподілу залишків коштів на рахунку міського бюджету. Ні, це про виконання програми соціально-економічного розвитку. Про виконання програми. По виконанню програми всі майже заходи, ті, що планувалися, були виконані на 99%. Не виконано було декілька позицій. В першу чергу це ремонт житла інвалідам війни. Не було знайдено на виконавці, там 251 тисяча. Інвалідам війни, це по соцзахисту. Ну, по соцзахисту. Це війни, він чорно. Але на це підпадає під один закон. Залишилося неосвоєних 109 тисяч по калинці в зв'язку з тим, що вже були погодні умови не достатньо. Ці кошти будуть направлені. А що ще зробиться, що це помічилося? Не було знайдено підряд для виконання цих. Всі заходи, це один із таких із самих показників, що вдалося за декілька років досягти, що все, що планували, виконано. Якщо залишки залишалися, це тільки економія. Ну, в зв'язку з тим, що проможемо. Мені просто інтересно, так, написано, що в нас 49 закладів ресторанного господарства, із них 33 загальнодоступних, а в 13, що це ходять як дідні стачі. Може, так. По запису. Діло, що то ти не знаєш. Похвально, що буде. Ні, ну, просто інтересно. А де це ви знаєш? Це бари для якихось сексуальних. Яке питання? Ти знаєш. Деякі мене знають. А це хоче не інтересує. Ну, для... Інтересно, може я вже не... Ні, я думав, що все дешево, оказується, все. Я щось сумніваюся, що 49 на зборі є, звісно. Я це 13 не доступ, я не доступний. Та ладно. Може, я вже зробив, я дав до неї. Пішли, так, а інвестиції тільки наші? Є інвестиції. Капітальні інвестиції за 9 місяців 36 мільйонів. А я тут, коли ви не Ні, ну це не значить, що це місто Охтирка, а зовнішніх там немає. Це вливання в промислові.
промисловість на автого найбільше на автовитку. Ну, а у 11 виставок ярко. А які зовсім так кажуть, а буде на день? Зовні ж. Але що, Давіде, а то не речі? Зовні ж. Чекай, де на щомісяця.
ми приймаємо рішення, наприклад, на якісь 6 мільйонів. Ми зразу їх не можемо забрати, не можемо день використати. Нам треба їх накопити і витратити їх. Якщо ми їх будемо тратити, ми ніколи не накопимо цей проєкт. Нам потрібно їх накопити, зібрати на якийсь проєкт по фінансам. І щоб вони у цей час, поки ми їх накапуємо, не лежали просто так на рахунку, ми їх вложили на депозит. Уряд порахував, що це неправильно, що неправильне бюджетне планування, хоча виконання фінансів планували, виконання бюджету 100%, ровно 100%. Це каже, що бюджет був запланований і реалізований абсолютно правильно. Без допусків, без там, приховань якихось, там, як там казали, що ви там ховаєте, що зникаєте. 100%. Тобто розчитано було абсолютно правильно. Тобто чуть-чуть ще ми там 50 тисяч не дотягнули. Уряд вирішив, що це робити не треба, треба зробити запрет. І як я думаю, буде прийнята наступна якась законодавча акт чи постанова Кабміну про тимчасове вилучення залишків. Тобто вони хочуть собі збільшити масив, де уряд вирішив масив, забрати місцевих карт і збільшити до себе. Вони ж потім його можуть не по те, щоб місці не гинуть, дали, а до року другої за руку забрати. Так, скоріше всього. І плюс це вже процент, правда, що це державний банк. І ну, державний банк, то таке вже. Ну, і ні, що вони отримуються, отримали гроші, зараз так, ні хрена не робляться, як на ній позіція. І цією постановою вони спонукають, в цій же постанові написано, що депозити вложити не можна, але можна викупити облігації державного займу, які також прибуткові, виділити, викуповуйте. І відійти процент, а то 16. Ну, тут 15,3, так? 15,3. 15,3, ну, хороші условия. Ні, наприклад, навіть ми не виписали, як не було для бюджетних шоломців. В минулому році, що б ми говорили, ви заробили 875 тисяч коштів за рахунок депозитних операцій. Що в нас на рахунку лежало 12 мільйонів. 875 тисяч – це доходи місцевого бюджету. Ми їх отримали плюсом в бюджет. Наталія Михайловна, дайте тут 5% дайте до асоціатора, коли будуть. Про виконання програми щодо забезпечення виконання депутатської повноважень депутатської обласної міської ради у 2018 році, будь ласка. У нас із депутатських повноважень всі депутати використали можливість і були здійснені видатки на депутатські повноваження на суму 1 419 000. Залишились неосвоєними із запланованої суми 101 тисяча гривень. Ну, тобто виконання ну, досить значне, не встигли виключно в зв'язку з тим, що вже було в кінці року ну, погодні умови не дозволили деякі роботи завершити. Ну, у вас є на руках, ви можете подивитися, які були напрямки використання коштів. А залишок це ті гроші, що залишок використовується? Ні, бюджет за 18 року завершується 31 року. Ми це голосуємо, що ми взяли залишок. Так. Я пропоную прийняти до відома. Про затвердження параметрів бюджету участі міста Охтирки на 2020 рік. Параметри бюджету участі стосуються визначення, який обсяг буде спланований на бюджет участі на реалізацію в 2020 році. Ми плануємо, що це буде 1 200 000, не більше 10% від бюджету на капітальні витрати, те, що планується в цьому році. І плануємо, що це буде два великих проєкти на 800 тисяч по 400 тисяч кожен, і два маленьких по 200 тисяч. 400 тисяч на маленьких проєктах. І готуйтесь потенційно про зменшення депутатських повноважень. Це так. Можете додати.
не так на вопросах. На снег так на снег. А що, у нас будуть 25 дорожки, чи що? Ну, ми брали і депутатський, і бюджет розвитку, брали. Ну, які будуть проєкти подані. Це ж там вже все і перелік. Що подаєш, так? Це просто повністю повний перелік. Це повний перелік. Куди можливо? Одна єдина вимога, що це... Ми дропова рада, не можливо на 40%. Ну, не бачиш, але... Куди нам вже чи залишиться? Два етапи.
вдасться, значить ми будемо спільно звертатися до цих проєктів реалізовувати. Викупимо здання і виконуємо? Там нема, там викуповують нічого. У Гришпа? Ні, за річку. А, навіть як там 8 ще не розставили? Там восім будиночків, корчма, кузня. Оця що, ти ж хотіли сюди? Ну, ткачі, потім бондар, школа церковно-приходська, дерев'яна церква сакличка, невеличка. Ну, тобто, фортець, хочемо, потім, що цікаво, зайдіть в музей, там стоїть макет дерев'яний. Потім ми хочемо макет, щоб вивели дома. Ну, це ж треба було як огораджувати, охороняти. Звісно, огораджувати, охороняти. Ну, нашим друзям ми забрали. Це один напрямок, другий напрямок розвиток школи підприємництва, це економіка готувала, ну там більше дирекційні заклади, тим менше. І третій напрямок це розвиток створення і розвиток рекреаційної зони поза сезоном. От де вода крепка. Знову це де болото, де старі масло зору. Старі масло зору, і це знову це болото. Отам один снаряд, три зеркала озер, і в середині цих озер здає з трьох сторон рекреаційна зона. Ви знаєте, у мене і не знаю, що треба чути, чи ні, є пропозиція. Кажемо, одягайте нас на вулиці. А де по
їхня людина є за декоративність. Якщо ми стільки пройшло, ну якщо ми надіваємо, значить на вулиці, бо слово на вулиці, де мені дуже сповіжджає. Чого я прийняв за значення? Я до вас дзвонив, тут це вже пройшло всі рамки дозволеного. Колись хтось зніме на відео, вилишає по живіту, то, звісно, буде неприємно всім. Хто така санітарка і взагалі для чого у нас було є приміщення для прощального залу, скажімо так? Є комплектування. Так, є комплектування. Матюрі тим, що ви запустили автоматом на процедуру, вона діває. Вона за це плата, вона є вона платить єдиний податок, платить пенсійний, скажімо так, людина робить, чим закладається. Їй сказали, бо я сюди пробую, як виною проламаю. Ти хто така, тому що будеш в приміщенні одівати. Що у нас можна? Забирайте її і копійку. Що ти так можна? Я з цим розумію. І коли, допустим, я не точно не знаю, Діма, і коли вчора люди почули, чи там сюди приїжджає і буде одівати, вони одразу поставили на диви. Я вчора, чесно, я хотів, ну, я настільки емоціональний, я не здержався. Я попередую, скажімо так, цю санітарку, яка там ори, і каже, зачем роздаєте мені номер телефона? А я куди піднімаю? А куди їм дзвонити? Знімати стаціонарного номера телефона. Щоб люди, от, допустим, вони просили сказати посольський, будь ласка, номер телефона. І так само було, його цього немає. Номер телефона був? Хай, я хочу, щоб у нас є ціця людина прийшла. Получається, в морі вони ж летять, вони можуть. Я вчора простояв на 40 минут, приходять, ожидали, виходять, ожидали. Немає, там людей стільки сіршу, вони сіли посередині. Пока там робиться розкрит, пока дадуть документи. Дорожка, то же саме. Я через сам чи там обладнав. Половина, як кажуть, я сам, половина співувала на дорогу до сих пор. Там роботу є санітарні цьбочики. Ну, допустим, які подивочі, так і мною. Хоча безпечно люди до ума. Всього немає. Люди там були, ось приїжджали з центру розвитку місцевого самоврядування. Що тоді функція санітар, що вони роблять? Вони одягають і бронюють. На сесії запрошують начальника Батича і керівника відділення посланця Зазвичка. І відбувається кислород. Я забуваю стрічку. Там